Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 2 грудня. Сьогодні у випуску. Сумський Євромайдан. У неділю на всенародне віче зібралося близько 4000 сумчан, вже в понеділок їх підтримало студентство. Неприбране листя може коштувати посади начальнику відділу житлового господарства. На Сумщині вперше видалили уражену нирку за допомогою ендоскопічного обладнання. У неділю в Сумах на всенародне віче зібралося близько 4000 городян та делегатів з області. А зранку понеділка студенти сумських вишів пройшли вулицями міста, збираючи своїх товаришів на мітинг проти насилля, що панувало на Євромайдані у столиці. Сумський майдан вперше прийняв мітингувальників минулого тижня. Та по-справжньому велелюдною центральна площа міста стала цієї неділі. Близько 4000 людей різного віку із плакатами в руках вигукували гасла «Україна – це Європа». Ми стоїмо за направлення, щоб Україна жила в Євросоюзі. Хочу, щоб мій дитина жив в цивілізованій країні. Мітинг завершився підписанням ухвали, де було засуджено дії спецпризначенців на Майдані Незалежності у Києві. Люди звернулися до міської та обласної рад, аби ті вимагали відставки президента, уряду та продовжили курс на євроінтеграцію. Гордость сьогодні переповняє те, що скільки зібралося народу. І переповняє за те, що вже не тільки молодіж, яка розуміє о том, що тупик в країні, а люди нашого возрасту, більш старші люди, прийшли і виражають своє слово. Сьогодні зранку ініціативу городян підхопили студенти Сумського педуніверситету. Колоною вони прийшли під стіни Української академії банківської справи, щоб забрати своїх товаришів на мітинг проти побиття Беркутом молоді у Києві. Їх зустрів місцевий студватажок. Банківська академія, само собою, за справедливість, але ми будемо саме допомагати вам цьому після пар, адже ми, якщо ви говорите, що ми студенти, ми для початку повинні навчатись, і порушувати учбовий процес ми не можемо. Не почувши підтримки голови академівського самоврядування, майбутні педагоги звернулися до майбутніх банкірів через гучномовець. Зайдіть в інтернет, подивіться відеоролики. У нормальних людей мурашки йдуть по шкірі. У вас є батьки. Уявіть, якби хтось із них був там. Уявіть, якби там були ваші друзі. Близько 20 студентів УАБС заклик почули, інші продовжили навчання. Мітингуючі звернулися до проректора Алли Ярової, аби дізнатися, чи діє у виші заборона зібрань. На сьогодні від наших студентів особисто до мене не надходили звертання чи якісь прохання. Своїх закликів до студентів я не можу робити, тому що це особиста позиція кожного. Згодом до студентів долучилися представники Сумського держуніверситету. Усі вони рушили до виконуючого обов'язки ректора банківської академії. Ніхто нашим студентам не заперечував проти того, щоб вони приймали участь у якихось акціях. Ви вважаєте, що я не за євроінтеграцію? Подивіться, прапор висить. На бібліотеці академії висить прапор за євроінтеграцію. Організованою колоною під охороною міліції студенти рушили піднімати на мітинг молодь Сумського аграрного університету. Руки геть, бідні студенти! Руки геть, бідні студенти! Зрештою, близько 800 студентів сумських вишів взяло участь у ході протесту проти міліцейського свавілля. Свої вимоги, що повністю співпадають з ухвалою народного віче, вони передадуть міській та обласній радам. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, ITV. Голова Сумської облдержадміністрації звернувся до жителів області з приводу ситуації в країні. Губернатор обурений проявами насильства на Євромайдані у Києві та закликає зберігати спокій. Юрій Чмир впевнений, курс України і Сумщини незмінний до євроінтеграції. Шановні мешканці Сумщини, я обурений подіями в Києві на Євромайдані. Ми засуджуємо прояви насильства до людей. Вважаю неприпустимим висловлювати свою думку через бійку. Сьогодні лунають призиви до молоді їхати на Київ. В окремих випадках пропонують гроші. Я звертаюсь до батьків. Не піддавайтеся провокації. Ніякі гроші не варті здоров'я ваших дітей. Ситуація на Сумщині стабільна.
Я звертаюся до мешканців нашої області проявити спокій та взаємну повагу один до одного. Ми підтримуємо курс президента України Віктора Януковича за євроінтеграцію. Сумщина йде в Європу. Переконаний, наша держава обов'язково буде в Європейському Союзі. До співвітчизників звернувся і голова Сумської обласної ради Геннадій Михайленко. Він засуджує застосування силових методів до учасників мирних протестів і несанкціоновані жорстокі дії з боку мітингувальників. Очільник обласної ради впевнений, прагнення влади і громади єдині. Усі ми бачимо Україну у європейській сім'ї народів, і для цього вже зроблено чимало окремими громадянами, політиками, дипломатами, владними інституціями. Нові закони, прийняті українським парламентом, яскравий тому приклад. Але незмінний поступ до євроінтеграції не має зачіпати інтереси українського народу. Ми повинні мати з Європою рівнопартнерські, взаємовигідні стосунки. Переконаний, наше майбутнє за євроінтеграцію, утвердженням стандартів в Україні, а відтак – поліпшенням життя наших громадян через успішний розвиток соціально-економічних процесів. Засудили насилля на Київському Євромайдані та закликали зберігати спокій. Громадська рада при обласній державній адміністрації сьогодні теж обговорювала соціально-політичну ситуацію в Україні. Представники громадськості погодилися з тим, що ескалація конфлікту в державі не повинна продовжуватися. Відповідальність мають нести усі сторони, що здійснювали насильницькі дії. Також вважають, що Україна має йти шляхом євроінтеграції. Сьогодні Євромайдан у нас об'єднує всіх. Об'єднує одну ідею, що ми всі місця повинні йти в Євросоюз. Але ми повинні обсудити, коли це потрібно робити. То ли сьогодні підписав цей договор, який є кабальним, ми це вже ізучали, цей питання на громадській раді. Или може через якесь коротке час дати правительству час його підготувати правильно, а нам його обсудити в обществі. В області у нас ситуація стабільна, у нас нету радикальних проявлень, таких, як сьогодні проходять в Києві, але ми возмущені діями тих і силових структур, які повинні зробити своє заявлення і правительству, і Міністерству внутрішніх справ сьогодні від громадськості. І дійсно ми хочемо, щоб була стабільність в області, і дійсно ми сьогодні йдемо в Євросоюз, об'єднившись вместе. Неприбране листя може коштувати посади. Міський голова Сум запропонував звільнитися начальнику відділу житлового господарства. Приводом до цього стало невивезене з дворів опале листя та гілля дерев. Геннадій Мінаєв обурився тим, що у місті, попри перший сніг, залишається чимало опалого листя та гілля. Доповідь начальника відділу житлового господарства Вадима Котенка його не задовольнила. Так, Вадим Валерійович, збирайте чемодан. І з посади ножками. Зрозуміло вам? Тому що ви не виконуєте своїх обов'язків. Комунальні служби міста отримали доручення терміново очистити Суми від сміття. Земля на торги. 18 грудня у Сумах відбудеться земельний аукціон. Про це повідомив заступник начальника міського управління містобудування. На торги виставлять дві земельні ділянки. На них планується побудувати торгівельні центри. Після кількарічної перерви в обласному центрі відновлюють земельні аукціони. За словами заступника начальника управління містобудування, у середині грудня відбудуться перші пробні торги. На аукціон виставляють дві ділянки – 100 соток по вулиці Інтернаціоналістів та 4 гектари по вулиці Черепіна. Звісно, найбільший інтерес у нас викликає це продажа все-таки землі по вулиці Черепіна. На даний момент всі документи підготовлені. Стартовая цена будет для Черепина составлять 3,7 миллиона гривен. Шаг будет составлять, согласно закону, 5%. То есть, если это вводить в цифрах, он будет порядка 200 тысяч. Ділянку по вулиці Інтернаціоналістів планується через аукціон здати в оренду на 10 років під торговельно-розважальний центр. Стартова ціна – близько 30 тисяч гривень. На вулиці Черепіна землю продають теж під торговий комплекс. Анатолій Жук пояснив, чому земельні аукціони тривалий час не проводилися. Я можу на пальцях назвати ті області України, які за ці два роки, після того, як кардинально був відкоректований земельний кодекс в цьому відношенні, статті зі 134 по 139, хто вже за це час успів провести хоч якийсь аукціон. Дуже тяжка процедура, дуже тяжка.
И все структуры, которые в нем участвовали, начиная от лицитатора, заканчивая дирзим агентством и органами местного самоуправления, шли по ней впервые. Наступний продаж землі планують на лютий-березень 2014 року. На торги виставлять решту ділянок по вулиці Черепіна, де, згідно з генпланом міста, мають з'явитися два торговельні центри – один з аквапарком, інший зі стадіоном. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Чотири кілограми сонячного каміння. У Конотопі під час прикордонно-митного контролю поїзда «Жмеринка-Москва» правоохоронці виявили бурштин. В ході огляду одного з пасажирських вагонів ящику для сміття прикордонники з митниками виявили поліетиленовий пакунок, в якому знаходився необроблений бурштин. Власником дорогоцінного каміння виявилася 45-річна громадянка України, пасажир цього поїзда. Бурштин вагою біля 4 кілограмів вилучено для проведення відповідної експертизи. Операція без розрізів та рубців, а через 2 дні – виписка додому. Урологи Сумської лікарні видалили уражену нирку. Вперше в області таку операцію здійснили за допомогою ендоскопічного обладнання. На відміну від традиційної хірургії, цей метод лікування передбачає малоінвазійне втручання. Якщо раніше для порятунку хворих потрібно було зробити кілька складних розрізів, тепер достатньо мініатюрних проколів. У жінки була нирка уражена гідронефрозом, тобто вона собою являла своєрідний мішок нефункціонуючий, який викликав в організмі просто інтоксикацію. Ми були змушені піти на видалення цього органу, і ми провели цю операцію лапароскопічним доступом, тобто робляться 3 мініатюрних прокола на черевній стінці. В черевну порожнину вводиться відеокамера, яка збільшує зображення, виводить на монітор. І операція пройшла успішно. Лікарів, що володіють інноваційною технікою, по усій Україні лише з десяток. Один із них працює в нашому колективі. Дуже приємно, що на сьогоднішній день мешканці міста Суми матимуть можливість малотравматичним методом вирішувати свої хірургічні проблеми. Тому для нас це ясно, що досягнення – це досягнення для відділення і це досягнення для всієї медицини області. Впровадження прогресивних методик лікування та статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта», отриманий цьогоріч, наближує Сумську центральну лікарню до рівня столичних медичних закладів. Проведення ж урологічних ендоскопічних операцій у Сумах планують поставити на потік. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.